Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про водохреща, локацію купання у Дніпрі та релігійно-духовна складова свята. У наших гостях сьогодні Дмитро Ріхтер, заступник директора комунального підприємства дирекції парків та рекреації Дніпровської міської ради, та отець Тарасій, священик, психолог та психотерапевт. Я вас вітаю. Ну що ж, пане Дмитро, почнемо з вас. Вже післязавтра так дніпряни будуть відзначати фактично останнє таке найголовніше свято зими – водохреща. Де ж можна купатися, аби це було безпечно? Підготували 4 локації в місті Дніпрі, департамент парків та рекреації. Запрошую всіх зануритися саме в цих локаціях, а саме це пляж на Монетському острові, пляж Паркус Гайдак, пляж при Дніпровському та озеро Червоний Камінь. Вони будуть обладнані палатками для обігріву після купання. Вони також будуть підготовлені місця для обігріву людей, там, де можна буде після купання вийти, випити гарячі кави або чаю. Також на цих локаціях будуть чергувати медики, МЧС, для уникнення будь-яких випадків. Ну, і також чекаємо там усіх для святкування саме свята водохреща. Тобто абсолютно буде безпечно, я правильно розумію, всі локації, які більш-менш так знаходяться в паркових зонах і біля води, там будуть зони. Так, всі локації, які, ну, вище перечислив, вони це парки, сквери, пляжі, там, де є безпечними для купання міст і горожан. Ми всіх дуже сильно просимо, щоб мешканці Дніпра ходили саме на визначені місця. Чому? Тому що там є безпечно, там перевірено і дно, і вода перевірена, і також будуть чергувати на місцях медики, які зможуть надати вчасну допомогу, щоб не було там будь-яких випадків, ну, трагічних. Щодо самих підходів до води, у чому їх буде особливість, з чого вони будуть, оці саме доріжки? Всі доріжки до води будуть твердими, а саме там дерев'яне покриття, щоб могли купатися всі мешканці без винятку, також саме і люди з обмеженими можливостями. Так як на парки, на пляжу Монастирському острові є обладнано навіть для таких людей, то це все, ну, предусматривається в собі, щоб людина могла спокійно собі зайти в воду і так же само вийти. Ну і потім вже зігрітися на березі, якщо є вже сильно холодно, дивлячись від того, у кого як натреноване тіло, хто може там швидко сильно скупатися і в палатку зігрітися, а хто може там і вийти ще постояти і чувствує, що він здатний на це. Уточніть, будь ласка, час, з котрої до котрої? На всіх локаціях орієнтовно з 9 ранку, де з 9, де з 8 ранку і до 2 години дня. А так, в принципі, люди можуть в будь-який час прийти і покупатися. А, можливо, є якісь особливості ще, про які варто знати дніпрянам? Саме головне, що варто знати, це свій стан здоров'я. Перш ніж піти купатися в воду, треба, щоб людина пішла до лікаря і отримала рекомендації з приводу того, що можливо занурюватися в воду чи неможливо занурюватися в воду. Бо на те є ряд хвороб, нерекомендацій, це все може тільки сказати лікар. А так ми не можемо там встановлювати будь-які обмеження на те, щоб там купатися чи не купатися людині в воді. До речі, обмеження у віці там теж немає. Якщо батьки прийшли з дитиною, вони мають на це право. Ну, звісно, ну, людина має право на будь-що, але треба мати розуміння, що чи можна, чи не можна. Ну, це є лікарі, які можуть дати рекомендацію.
Можливо, це занурення чи неможливо? Звісно, що якщо людина приходить з дитиною, дитина занурюється до води, то батьки повинні розуміти, що дитині це буде безпечно. Тим паче, що на локаціях будуть розташовані медики, будуть чергувати, яких можна буде спитатися, чи можна, чи не можна. Але це повинен робити терапевт. Ну, особисто їхній лікар, який їх там веде і з яким заключена декларація на лікування. Ще таке питання щодо так облаштування. Будуть палатки там, де буде чай, де можна буде зігрітися. Чи вистачить палатки на локації, якщо там буде занадто багато людей? Ну, на кожній локації по одній палатки, правильно? Так, палатки там досить великі. Це армійські великі палатки, які будуть встановлювати МЧС, в яких буде тепло. Ну, тепло, відносно тепло, не так, як в квартирі, там 27 градусів там, чи 25 градусів. Тепліше, чим на вулиці, там, де не можна буде зайти, перевдягнутися, обтертися, потім вдягнутися у сухий одяг. Такі палатки є, вони витримують, тому що попередні роки, які були встановлені ці самі палатки, їх вистачало, не було ніяких там проблем, ніяких зауважень. І ще таке питання щодо льоду. Зараз деінде на Дніпрі то є льод, то нема льоду. Тож, чи будуть оці кристи саме? Ми слідкуємо за погодою кожного дня. На сьогоднішній день льоду на локаціях немає. Там, де можливо, якщо там за два дні буде льод, то ми організуємо там, що будуть хрести вироблені, якщо буде льод. Якщо льоду немає, то, звісно, його там і не буде. Але дивлячись, яка буде ця крига, товста, тонка, ну і вже виходячи з того, ми будемо приймати рішення, як робити саме той підход. Тому що ще є два дні, ще невідомо, що станеться з погодою. Але погода каже, що вона буде стабільною ще до 19 числа і льоду не буде. Я вам дуже дякую за інформацію. Для дніпрян вона цінна. Сподіваємося, що люди матимуть все ще, як ви сказали, здоровий глузд та, перш за все, відповідатиме за свій вчинок. Отже, переходимо до релігійної, духовної складової свята. Отець Тарасій, розкажіть, перш за все, історію. Бо мені здається, там є процент, відсоток дніпрян, які взагалі не розуміють нас, що для них це просто традиція та ритуал. Розказуйте. Ну, знаєте, я би, звісно, постарався відділити таку ритуальну сторону, народну, від, собственно говоря, событий праздника. Сам праздник Богоявления или Крещение Господне, он о том, какую роль в жизни человека играет сам Господь. Его присутствие в жизни человека, что оно дает, на что оно направляет человека, к чему оно его побуждает. Потому что Господь при нем пришел для того, чтобы человек не погиб в своих страстях, в своих заблуждениях, в своих каких-то бессмысленной суете, а чтобы человек нашел себя, свое настоящее место, которое и здесь, на земле, еще достойно вечности, и в итоге, в конечном, в вечности раскроется во всей своей полноте. Само событие праздника, оно довольно простое. В Евангелии вы можете найти его, само это повествование. Господь перед тем, как выйти на служение всем людям, он приходит к Иоанну Крестителю, который в водах Иордана крестил людей, которые приходили к нему. Приходили они к нему за тем, чтобы оставить греховный опыт жизни и приобрести некий иной опыт. Иоанн Креститель был на тот момент самым правильным, самым праведным человеком, да, последний пророк Ветхого Завета. Люди приходили за тем, чтобы получить ответы на очень непростые вопросы. Ну вот мы все с вами умеем жить так, что вроде бы все честно, все, уголовный кодекс не нарушаем, но поступаем, ну, не совсем хорошо, не совсем корректно. Мы умеем так жить, что вроде бы как хорошо, но совесть где-то подсказывает, что мы неправы. Перед лицом других людей, ну, есть люди и похуже живут, но перед Богом, ну, как бы тут, понимаете, Иоанн Креститель для большинства людей, которые тогда жили, был воплощением высшей правды. Вот перед лицом этой высшей правды, кто ты, каков ты? И Господь приходит к нему, чтобы
исполнить тот путь, который предначертан любому другому человеку. Сам Спаситель безгрешен, ему не нужно было получать прощение грехов. И потому Иоанн Креститель, так, видя его, он удивляется, говорит: это не ты должен у меня креститься, это я должен вот, получать от тебя ту благодать, которую может дать сам Господь. Но Спаситель говорит: надлежит нам исполнить всякую правду, и эту правду в том числе. Понятное дело, что у нас с вами здесь не Иордан, там теплее. Понятное дело, что у нас очень тесно перекликаются народные обычаи, которые, ну, собственно, к празднику так отношения как бы не имеют. Вот. Но все-таки некоторая связь, которая прослеживается у любого народного обычая, ритуала и так далее, которая, ну, так незримыми ниточками так все-таки связывает нас с тем, что Господь привнес в жизнь отдельно взятого человека. Она все-таки как бы прослеживается. Поэтому какое-то количество людей, верующих, идут вот на крещение Господне и окунаются в воду не потому, что они хотят быть здоровее, не потому, что как-то простятся им грехи от этого, не потому, что они от этого станут сильнее или что-то такое еще. Нет. В их понимании участие вот в таком действии знаменует некоторые усилия над собой. То есть я могу даже так. Если Господь рядом со мной, то и вода эта не будет для меня такой прям холодной-холодной. Господь со мной остается всегда. Вот примерно так. Чому, на вашу думку, люди зловживають так цією традицією? І для них це просто якесь святкування з столом, з алкоголем? Вы знаете, ну это ведь не только этот праздник, люди превращают в повод для того, чтобы напиться. Ну, как Пасха бы, також, так, ну, Великий да, день. Например. То есть любой большой праздник человек может провести, приближаясь к Богу, а может, находясь от Него на такой же дистанции, на которой и был, собственно говоря. Поэтому, конечно, в этот день очень важно суметь задать себе вопрос. Ну вот Господь принял крещение от Иоанна, а мне-то что теперь? Вот есть такой уникальный, очень духовный вопрос. Он состоит из одной буквы – «И». Господь принял крещение от Иоанна в водах Иордана. И тебе-то что от этого? Что ты из этого выносишь? Не в смысле интеллектуального какого-то опыта, что да, вот в древней Иудее вот было такое событие, событие принесло в нашу жизнь какие-то моменты. Тебе-то что? Потому что Господь приходит к отдельно взятому человеку. Кроме того, что ко всему народу, ко всему человечеству. К отдельно взятому человеку. Тебе что? То же самое с Пасхой, то же самое с Рождеством, то же самое с Троицей. Вот есть событие для тебя. Что оно значит? Что оно привносит в твою жизнь? Дело в том, что сама ритуализация, она ведь не только про религиозные праздники. Но вот люди, которые вступают в брак, очень часто носят на пальце обручальное кольцо. Ну, как в старой песне, обручальное кольцо – непростое украшение. Про что оно? Оно про то, что теперь вы вместе навсегда? Или оно про то, что просто красивое кольцо? Про что оно? Вот то же самое здесь. Ну, а какие ваши наставления непосредственно, что касается праздника крещения? Вы знаете, я думаю, что имеет смысл, если человек не воцерковлен, посмотреть, ну, сейчас в Ютубе очень много видеороликов об этом, познакомиться с исторической канвой этого праздника. Прийти в тот храм, в котором почему-то сердце больше настроено молиться. То есть потом вы увидите, что на самом деле везде можно молиться. Но вначале в какие-то места для нас почему-то особенно значимы. Прийти туда, переговорить со священником, приготовиться к исповеди. Это можно сейчас найти в интернете очень легко. Все эти пособия по исповеди, все это есть. Посмотреть так, чтобы можно было сделать свой шаг, на который вы сегодня готовы. Не сказать себе: вот я вот как вот я все во всем разберусь, как я все пойму, как я пройду курсы мрожевания, вот тогда я приду. А то чего вот это вот мелочиться? Нет, сделай то, что ты можешь сделать сегодня, даже если это будет полшага. Вот как-то вот так. А всем, кто собирается прийти вот искупаться, потому что вот так положено и вообще красота, дополните вот ваш подвиг такой телесный, дополните для вас подвигом духовным. Прочитайте из Евангелия, про что это, зачем это,
Посмотрите в Ютубе, в конце концов. Это как бы не проблема. Вот зайдите в храм. Не столько для того, чтобы там поставить свечку и получить ощущение отпущения вселенских грехов и приобщения к вселенской справедливости. Нет, не про это. А прислушайтесь к своему сердцу. Что Господь вам сейчас скажет? Это, в общем-то, касается и любого праздника. Если вы люди воцерковлены настолько, что иногда приходите в храм на службу, то есть это, конечно, тоже это очень-очень мало, но тем не менее, наметьте и сделайте это. Придите на службу, соберитесь, помолитесь. Если хотите, можете составить себе маленький списочек, с чем вы идете к Богу. Присмотритесь, к Богу имеет смысл идти с тем, что может дать только сам Господь. Просить у Бога хорошо сдать сессию не нужно, для этого нужно просто ходить и учиться. Там, просить у Бога здоровья, как бы, тоже такая штука, что ну, если ты сделал все для того, чтобы оно у тебя было, а у тебя его почему-то нет, ну что ж, значит, дальше уже Господь. Но просить у Бога то, что может дать только Он. Мир в сердце. Я ще таке до вас питання. Як людина в дитинстві, так, після народження, не хрестилася, і тут вона відчуває, що пора, чи буде таке так, окунання в цей день, означатиме, що вона от хрестилася або ні? Ні, ну це не буде значити, що вона покрестилася. Це, ну, це немножко різні речі. Все-таки крещення – це таїнство, коли Господь таїнственно касається серця чоловіка і направляє його життя туди, куди чоловік сам би не пішов. Он человек жив би просто свою життя, якусь другую. Ну, туди, куди поведет Господь. От я говорю: Господи, я знаю, що тобі видніє. Я знаю, що хазяїн своєї життя я. Це понятно, рішення приймаю я. Ну, тобі видніє, куди мене направить, куда меня повести. Вот как-то так. И, конечно же, если речь идет о желании принять таинство крещения, лучше, конечно, это сделать немножечко, значит, готовиться немножко раньше. Узнать, что это, как это, что такое христианская жизнь, как на нее настроиться. Ну, я могу провести такую параллель, это как с желанием создать семью. Ну, вот представь, это прекрасное желание, это замечательное желание, но лучше к этому быть, ну, плюс-минус, хоть как-то готовым, понимать, что ты хочешь построить. Вот. Ну и подойти к священнику, сказать: батюшка, вот я хочу покреститься. В очень многих храмах перед крещением проводят 2, 3, иногда 4, 5 бесед. Так, чтобы можно было рассказать, что это такое. Потому что, ну, знаете, как прийти в школу и не ходить на уроки пения только потому, что ты шел на физкультуру, а пение тебе не интересно, это не то. Среднее образование – это образование и в плане физики, и в плане математики, и в плане пения, и танцев, и игры в волейбол. То есть вот, чтобы все было включено сюда. Ну, мы же можем это сделать. На жаль, коронакриза так внесла свої корективи і досі лишається так цей вірус серед нас. Скажіть, будь ласка, чи буде альтернативою так водохреща, просто холодний душ вдома, або ж просто вмивання холодною водою, або ж теплою? Однак, коли людина готова духовно, якщо вона це зробить вдома, чи буде це такою ж альтернативою? Ну, я думаю, что это не совсем как бы альтернатива. Это просто, ну, иной опыт. То есть, ну, если нет человека водоема рядом, ну, что делать? Ну, человек так сделал. Да, кто-то там в бассейн пошел. Ну, у нашего народа в целом вот взгляд на то, что, ну, вот мы так делаем. Вот мы идем, если есть возможность, идем, вырубаем крест, вырезаем там его, да, там, окунаемся там. Ну, если нет, ну пускай дома. Ну, что ж поделать. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Дмитро, вам теж. Я думаю, що дніпряни зроблять виважене рішення для себе, перш за все, аби це було безпечно. І нагадую, що в наших гостях сьогодні був Дмитро Ріхтер, заступник директора комунального підприємства «Дирекція парків та рекреацій» Дніпровської міської ради та отець Тарасій, священник, психолог та психотерапевт. Говорили за водохреща, локацію купання у Дніпрі та релігійну складову свята. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.